радянська влада намагалася навіть через прикраси для ялинки нав'язувати власну ідеологію. Традиція ось прикрашати ялинку чи сосну, так, це було ще до Радянського Союзу і до імперської Росії. Так. Тобто українці мали цю традицію. Так, до 13 століття взагалі ми говоримо про відзначення Нового року у березні. Олів'є, так, одна зі страв, яка традиційно панувала у більшості на столах. Це був результат Голодомору. Наприклад, коли Дід Мороз вітали господарів з Новим роком на українському рушнику. Пане Юрію, сьогодні з вами будемо говорити про традиції та звички, власне, які перейшли і були нав'язані Радянським Союзом українцям до Нового року. Власне, хочеться розпочати з того, що ж таке Новий рік і як українці почали його святкувати. Направду, Новий рік не є глибоко вкоріненим в українській культурі. І варто говорити про те, що протягом століть наші пращури відзначали цей день в різні дати. Наприклад, в сиву давнину, до 13 століття, взагалі ми говоримо про відзначення Нового року у березні. Адже це була дата, яка пов'язана з переходом зими в весну і початком землеробських робіт. У 13-17 століттях Новий рік відзначали, святкували у вересні. І ми говоримо про закінчення жнив і, мабуть, відомий образ сніп-дідух. А вже 1700 року Петро І запроваджує практику відзначення Нового року, власне, 1 січня, в ту дату, яка є звичною вже для кожного з нас. Петро І, по суті, копіював ті традиції, які були в Голландії, в багатьох інших країнах Західної Європи. Він тоді запропонував, вирішив і нав'язав модель, відповідно до якої люди мали активно, так би мовити, карнавально святкувати Новий рік на вулицях, запалювати багаття зі різних дров і таке інше, наряджати, до речі, ялинку, влаштовувати певні карнавали, маски і таке інше. Але не треба думати, що оця реформа Петра І, вона абсолютно лягла на сприйняття українського населення тодішнього. І ми більшою мірою говоримо про те, що в автентичній українській культурі більшою мірою Новий рік асоціювався з Днем Василя, 14 січня, між Різдвом та Водохрещею. І 1 січня – це та дата, яка була остаточно зацементована, утверджена вже 35-го року, тому що 1935 року. Треба зауважити, що прийшовши до влади, більшовики заборонили говорити і відзначати як Різдво, так і Новий рік, адже це, на їх погляд, були буржуазні свята, і навпаки, за навіть прикрашені ялинки можна було серйозно постраждати. Примітно, що 1935 року відбувається корінний злам, коли на державному рівні навпаки пропонується і, власне, утверджується модель відзначення Нового року. І це історики пояснюють тим, що в країні панував вже, це був результат Голодомору, наслідки Голодомору, відповідна атмосфера в суспільстві і переддень масових репресій. З'являється стаття секретаря ЦК Компартії України Постишева, яка пропонує дітям весело відзначати Новий рік. І це сигнал для того, що буквально через три дні перед новим 1936 роком по всій країні розпочинається кампанія ялинкових ринків, виготовлення ялинкових прикрас. І свято задумувалося спочатку більшою мірою для дітей. Тобто це було прагнення, скажімо так, пом'якшити настрої населення. І тоді ж ми говоримо про, по суті, появу образів Діда Мороза і Снігуроньки, інших атрибутів, які нині відомі. Але, з іншого боку, слід зауважити, що от те автентичне коріння, практика відзначення Різдва, вона зберігалася впродовж усього періоду радянської влади більшою, меншою мірою. Тут ми, очевидно, будемо говорити і про регіональні особливості, але вона нікуди не ділася. А яким чином сталася і склалася так ситуація, що, наприклад, зараз ми можемо спостерігати, що в країнах Європи, в Сполучених Штатах Америки, наприклад, більше люди відзначають все-таки Різдво, але в Україні, якщо так подивитися, то здебільшого люди все ж таки відзначають Новий рік?
Справа в тому, що ми всі є продуктом виховання, продуктом того середовища, в якому ми зростаємо. І фактично 47-го року ми говоримо про Новий рік, як 31 січня, як таку вже сталу форму. Тобто зусилля радянської влади спрямовані на уніфікацію обрядового ритуального простору всієї країни, вони далися в знаки. Радянські громадяни полюбляли 1 січня, тому що, на відміну, наприклад, від інших державних свят, не треба було ходити на паради, не треба було тримати транспаранти вождів. А це був такий сімейний день, можливість побути в колі своєї родини і демонстрація іронії судьби з легким паром, голубих огоньків, інших фільмів, карнавальні ночі. Це створювало таку унікальну атмосферу, яка гуртувала людей. Але зрозуміло, що нинішні реалії, відкритість нашого простору і розуміння тих вад радянської системи, тієї ідеології, яка продукувала такі свята, вона свідчить про трансформацію свят, яку ми відчуваємо буквально навіть сьогодні, навіть в плані зміни дат відзначення Різдва, Святого Миколая і таке інше. Але бачимо, що це доволі болісні процеси, тому що чимало наших громадян проти таких видів змін. Адже питання святообрядів – це питання дуже консервативні. Вони утверджуються і цементуються. І не так просто їх видозмінювати. Ми бачимо таку абсолютно дику еклектику в 60-70-ті роки, коли, наприклад, не маючи можливості побороти автентичну українську обрядовість, змушені було йти на поєднання непоєднуваного. Наприклад, коли Діди Мороз вітали господарів з Новим роком на українському рушнику. Або слова колядки «Радуйся, земле, Син Божий народився» були видозмінені слова «Радуйся, земле, рік новий народився». І таких прикладів можна наводити чимало. Якщо говоримо, наприклад, про побутові звички, так саме підготовка до Нового року, до святкового столу, зокрема, трішки ви ще вже сказали, олів'є, так, одна зі страв, яка традиційно панувала у більшості на столах, олів'є, наприклад, або селедець під шубою, або салат мімоза, або ті ж самі мандарини мали бути. Чому саме ці страви і чи це дійсно з української кухні? Почну з олів'є. Дивна історія, автор салату Люсьєн Олів'є, він формував цей рецепт і вишуканий. Ікра, омари, м'ясо рябчиків. Але на початку ХХ століття в Радянському Союзі салат трансформували, щоб харчувати робітників в заводських їдальнях. Замінили інгредієнти на доступні, на яйця, огірки і таке інше, щоб він був калорійний. А вже пізніше до нього додалися згаданий майонез та горошок. І це окрема тема, дуже цікава, до речі, тому що нинішнім нашим молоді, громадянам важко уявити, що певний продукт може бути недоступний. Нині, коли ми живемо в різних умовах, але точно тих, хто в безпечному середовищі знаходиться, то проблем з калоріями ніхто не має. То важко уявити нині, коли певні продукти можуть бути дефіцитними. Але радянське суспільство – це суспільство тотального дефіциту. А відповідно блату, відповідно прагнення діставати продукти з-під поли. Тому підготовка до Нового року – це такий біг з перешкодами, який розпочинався, як правило, десь з місяця за три до відповідної дати. І нагадував в результаті конкурс на заможність родини, показ спроможності господині створити гарний стіл. Але є така, ну я би сказав, міжпоколіннєва пам'ять і прагнення, щоб стіл був максимально ситний, максимально розкішний, ламівся, як то кажуть, від продуктів. Це результат того тривалого недоїдання населення. І тут треба додати і мандарини, які були абсолютним дефіцитом, які привозили з різних інших республік, Абхазії, Грузії. Ота недоступність товарів щодня, вона формувала елітарність їх вживання в конкретні дати. Окремий аспект – це шампанське, яке нині є елементом
багатьох свят, Нового року так само. Треба сказати, що така традиція, вона активного вживання шампанського почалася з «Голубих огоньків», коли в кадрі на телебаченні вітали келихами ігристого шампанського з Новим роком. Бабушка готувала, мама готувала, і я готую. І донька моя полюбляє олів'є. Дуже полюбляє чоловік. Обов'язково, щоб ковбаска була якісна. Це, мабуть, сама головна умова приготування олів'є. І немає тут горошку. Чоловік не полюбляє горошок. Так, в принципі, як і готують всі. Морковка, яйця, морковка, яйця, картопля, ковбаска і огірочки. Важливо ще, щоб було смачні огірочки хрустящі. Жоден Новий рік не обходиться без олів'є. Жоден Новий рік готуємо холодець і олів'є. Взагалі, в нашій сім'ї страва номер один – це олів'є. Тому, помімо цієї краси, яку я зараз вам показую, у нас на столі на нашому, звичайно, буде класичне, смачненьке олів'є з майонезом. Без нього нікуди, простіть. Кожен рік я своїй сім'ї питаю: родина, що вам приготувати на Новий рік? Тому що, безусловно, я готую для себе і для своєї сім'ї, щоб всі було до смаку. Перше мені кажуть, мої рідні, олів'є. Олів'є так олів'є, а собі різні смаколики я приготую обов'язково. Олів'є хто навчив готувати? Матуся, звичайно, це мама, бабуся. Бабуся взагалі у нас і день народження – це холодець, олів'є. Бабуся, воно своє, да? Якесь з того часу воно якесь таке. Матусі трішечки воно інакше, не знаю чому, чи може, можливо, матуся менше майонезу додає, вже трошки трансформує його, можливо, якісь свої нотки додає чогось. От кожної господині вони з якимось так. Це навіть нотка не смаку, а нотка якогось такого душі та серця, я вважаю, різка кожної господині. Як вдалося так успішно, якщо говоримо, наприклад, про святковий стіл, ті ж самі страви, як олів'є згадане, так, мандарини. Угу. Мандарини зараз можна знайти і в супермаркетах, і в маленьких магазинах, і на вулиці, і на ринку, наприклад. Але як вдалося так успішно олів'є, оселедець під шубою, мімозу, для прикладу, те ж саме шампанське, тоді нав'язати, і що зараз покоління наступні вже, можна сказати, продовжують традиції, скільки можемо по родинам побачити, що, наприклад, якщо молоде покоління, воно все одно намагається готувати поставити на стіл це? Цікаве питання. Воно складніше, ніж конкретно які продукти продовжують вживати, а воно говорить про збереженість архетипів радянської людини, Homo Sovieticus, які є дуже тяглість яких відчувається до сьогодні. Тобто, якщо нині подивитися на тимчасово окуповані території, то ми бачимо, з якою енергією Путін та його поплічники намагаються реанімовувати Радянський Союз. І ми бачимо, що це лягає на сприйняття певної кількості населення. Традиція ось прикрашати ялинку чи сосну, так, це було ще до Радянського Союзу і до імперської Росії. Так. Тобто українці мали цю традицію? Так, безумовно. Це традиція, яка існувала, прикрашала різними іграшками. Це, до речі, окрема цікава тема, коли радянська влада намагалася навіть через прикраси для ялинки нав'язувати власну ідеологію. До 37-го року ми знаємо багато іграшок, як правило, скляні, тому що пластику фактично не було, скло був достатньо доступний матеріал. Це були прикраси з зображеннями портретів вождів Маркса, Енгельса, Леніна, Сталіна, безумовно. Після 37-го року це зникає, але відчутним є прагнення через такі, здавалося б, дитячі елементи формувати ідеологічну політику і витісняти автентичні аспекти. Замість Віфлеємської зірки приходить на зміну п'ятикутна червона зірка, яка ідентична тій зірці, яка на Спасській башні Кремля. До речі, ці кути, вони нагадували 5 континентів, де мала б світова революція досягти комунізму. Крім того, на зміну янголам приходять солдати. Після освоєння космоса космічна тематика активно впроваджується.
літаки, дирижаблі, танки. Тобто мілітарна тема абсолютно чітко прослідковується. Всім відомі реформи Хрущова в галузі сільськогосподарської технології, його кейси з кукурудзою. І як відповідь, Клавдівська фабрика, яка була створена в Україні, починає продукувати прикраси з різними овочами, фруктами, безумовно, кукурудзою. Це ще, певно, як символ того, що був дефіцит на певні так, продукти харчування. Так, так. Влада прагнула так само давати певні сигнали молодому поколінню. Недарма. Я хотів би зауважити на такому важливому аспекті. Радянська влада добре розуміла, що ключовим у формуванні своєї ідеологічної політики є робота з молоддю, молодим поколінням. Ми говорили сьогодні про те, що оця індоктринація, тобто навіювання да, власної ідеології починалася з дитячого садку. І тому недарма через інструменти, в тому числі відзначення Нового року, влада прагнула формувати у дітей відповідну модель поведінки. Перші ялинки 35-го року, про які я згадував, коли вийшла стаття Постишева про те, що треба дітям створити класний Новий рік, вони проходили дуже ідеологічно. На перші ялинки вони влаштовували під тим, що майоріли прапори Леніна, Маркса, Енгельса, Сталіна. І на ці святкові ялинки запрошували дітей партноменклатури. Тобто побачити ялинку, відчути атмосферу свята – це привілей не для кожної дитини, а лише до тієї, яка добре поводиться. Тільки добре поводиться не в розумінні Святого Миколая, не тому, що вона там не робить нічого поганого, вона є слухняною чи там добре вчиться, а тому, що вона належить до категорії людей, які лояльні радянській владі. Тобто навіть через ці прикраси, іграшки, зокрема, так намагалися пропагувати свої ідеї Радянський Союз так. І нав'язувати так. їх. Так? Це, знову ж таки, ті ж вихвалятися досягненням. Безумовно, безумовно. Тут приклади і освоєння Заполярія, і різні інші досягнення, які були. І вони відбувалися також і в листівках, в інших певних елементах, які супроводжували Новий рік. Тобто радянська ідеологія завжди вона слідкувала за виробленням будь-якої продукції. Наївно думати, що, наприклад, можна було сформувати дизайн прикраси або певної листівки без погодження з ідеологічними органами. Ніяких виключень тут не було. Це тотальний контроль, тому що тоталітаризм – це закритість і прагнення контролювати усі сфери життя. Взагалі, наразі ялинку кожного року, і я для мене головне правило, щоб вона була жива. В останні роки це була сосна, наряжала. В цьому році перший рік, вже в моєму житті, коли це ялинка. Прям класична ялинка, маленька зібрана з гілочок, то мені здається, це просто ідеальний варіант. В цьому році прикраси теж мінімальні, маленькі кульки. Але от свідомо відмовилась від Діда Мороза і Снігуроньки, вирішила замінити, чи, наприклад, ще притримуєшся старих радянських традицій? Свідомо відмовилася, все, не хочу притримуватись, те, що нам навіювали, ми нове покоління, тому робимо те, що хочемо і мусимо робити. У мене дуже гарні радянські шкляні іграшки, бо мама їх купляла і привозила звідусіль. І кожного року 2-3 в мене билося. І це мені було дуже, дуже важко спостерігати. Але ми традицію полишили, ми їдемо з сином і купляємо кожен рік якісь іграшки. Для мене ялинка – це трошечки як історія. Кожен рік, коли ми її збираємося розбирати, то ми фотографуємо, в мене є папочка, ялинка за кожен рік, як вони відеміняються, і що з'являється нового, що ми робили тоді. Я подумала, що так. Тобто навіть п'ятикутна червона зірка, так, в Радянському Союзі, оскільки зірки на верхівці ялинок використовують і в країнах Європи, і в Штатах, це також був символізм прагнень. Безумовно, безумовно. Це червона зірка, вона асоціювалася курантами, Москвою, централізацією, тому що в будь-якій радянській республіці саме червона зірка була символом великої країни,
на фоні якої регіональні, національні ідентичності, вони були, по суті, маргінальними. Звідкіля взявся Дід Мороз, оскільки знаємо, що в Європі, знову ж таки, в Штатах це Санта-Клаус, в Україні був Святий Миколай, а потім зненацька з'явився Дід Мороз і Снігуренька. Що це за персонажі? Така цікава річ. Дід Мороз не є витвором Радянського Союзу. Це давня слов'янська міфологія, студенець, зимник, різні назви велетенського злого діда. І навіть існувала легенда про те, що це той дід, який виморожує, заморожує свою жертву, наприклад, молоду дівчину, яка мала бути прив'язана до дерева, і якщо знаходили її замороженою зі снігом, льодом, то це та жертва, та данина, яку цей мороз або зимник приймає. Пригадую твір Островського, російського драматурга Снігуренька, який був вражений такою легендою про таку дівчину юну. І, до речі, можливо, за результатами, за мотивами твору було запроваджено якраз і Снігуреньку як онуку Діда Мороза. Що зробила радянська влада? Вона використала цей образ того зимника, але перетворила його не в негативного, не в страшного велетенського діда, а в такого доброго діда, який роздає подарунки дітям. І трансформувавши його, трошки змінивши зовні, Снігуренька так само стала такою доброю подругою Діда Мороза. І фактично образ Діда Мороза мав замінити автентичний вкорінений образ Святого Миколая. І треба віддати належне, що така модель, вона мала успіх. І якщо спочатку, повторюю, це були такі елітарні прояви, коли, наприклад, там в Харкові, в окремих містах, в великих палацах культури влаштовували такі дійства, то поступово культура Діда Мороза Снігуреньки, вона починає вже крокувати країною. І, мабуть, до 2000-х років вона була, по суті, тотальною для всієї вже і пострадянського суспільства. Ми маємо такий перехідний період формування обрядовості. Але Святий Миколай, він не має точно ідеологічного присмаку, який притаманний Діду Морозу. І меншою мірою він пов'язаний з легендами про напівпідпитку Діда Мороза, що фактично асоціюється з цим образом в багатьох. І це, на мій погляд, цілком нормальна річ. Нинішнє покоління дітей вже цілком сприймається того Миколая. І я дивився останні опитування, показують, що крен вже щодо самоплекання образу Святого Миколая, а не Діда Мороза. Культура, розвиток людини, розвиток особистості, він потребує свободи. Тієї свободи, яку може принести нам лише перемога. Тому я думаю, що ми разом усі будемо мріяти в Новий рік саме про це, але вже не під бій курантів, а під виконання Державного гімну України. В нинішньому році це та мелодія і та атмосфера, яка конче потрібна і яка, напевне, є визначальною для кожного громадянина нашої держави. Слава Україні! Героям слава!